Вітаю, я Ніколас Ісла. Я керівник групи з питань моніторингу й оцінювання ключових спроможностей у рамках міжнародних медико-санітарних правил в програмі ВОЗ із надзвичайних ситуацій у сфері охорони здоров'я в європейському регіоні, ВОЗ, яка базується в Копенгагені. У першому модулі курсу ми розглянемо контекст, мету та характеристики огляду вжитих заходів. Перед вами часова пряма, яка охоплює період від травня 2005 року, коли на Всесвітній асамблеї охорони здоров'я ухвалили міжнародні медико-санітарні правила або ММСП до 2015 року, коли був опублікований механізм моніторингу й оцінювання ММСП ММО ММСП. Він складається з чотирьох компонентів. Один є обов'язковим це щорічне самооцінювання. Інші три є добровільними огляд вжитих заходів, імітаційні навчання та добровільне сумісне зовнішнє оцінювання з використанням відповідного інструменту. Механізм моніторингу й оцінювання ММСП ґрунтується на таких ключових принципах: прозорість, взаємна підзвітність, розбудова довіри, оцінювання користі для громадського здоров'я, діалог, сталість та взаємодоповнення. Його мета комплексний та точний огляд впровадження, передбачених правилами спроможностей виявляти й аналізувати події у сфері громадського здоров'я, звітувати про них, реагувати на них та забезпечувати відновлення після них на рівні країн. Механізм моніторингу й оцінювання ММСП передбачає змішаний підхід на основі збирання й аналізу кількісних та якісних даних, а також кабінетного аналізу та функціонального оцінювання спроможностей. Як ми вже зазначили, ММО ММСП складається з чотирьох компонентів щорічного звітування за результатами самооцінювання держави члена, добровільного сумісного зовнішнього оцінювання, імітаційних навчань та огляду вжитих заходів. У комплексі добровільні інструменти доповнюють обов'язкове щорічне звітування, надаючи більш цілісну картину спроможності держави-члена. Результати застосування зазначених чотирьох інструментів точніше відображають спроможність країни запобігати надзвичайним ситуаціям у сфері громадського здоров'я, виявляти їх та реагувати на них. Вжиття заходів для забезпечення готовності та реагування це безперервний циклічний процес, він відбувається за наведеною схемою. Кожен із чотирьох компонентів ММО ММСП використовують для різних цілей на різних етапах цього циклу. Спар це щорічне самооцінювання, яке країни проводять для моніторингу прогресу в напрямку повного впровадження ММСП. Результати оприлюднюють на вебсайті Глобальної обсерваторії охорони здоров'я та на порталі стратегічного партнерства для безпеки у сфері громадського здоров'я. Добровільне зовнішнє оцінювання бажано проводити кожні 5 років. Воно передбачає самооцінювання та рецензування за участі вітчизняних та міжнародних експертів. Імітаційні навчання проводять із метою розроблення, оцінювання та випробовування функціональних спроможностей систем, процедур та механізмів реагування на надзвичайні ситуації, на відміну від інших компонентів, ОВЗ проводять після реагування на конкретну подію, що дає змогу країнам переглянути вжиті заходи. То що ж таке огляд вжитих заходів? Настанови щодо проведення огляду вжитих заходів, опубліковані у квітні 2019 року, визначають його так: якісний огляд заходів, вжитих для реагування на надзвичайну ситуацію, спрямований на визначення прогалин засвоєних уроків та найкращих практик. ОВЗ створює можливість для колективного навчання. Він об'єднує зацікавлені сторони, залучені до забезпечення готовності до відповідної події у сфері громадського здоров'я. Та реагування на неї. Процес ОВЗ передбачає структуроване обговорення або обмін досвідом за участі фасилітатора для систематичного аналізу ситуації, що передувала реагуванню, того, що сталося під час реагування, що пішло за планом, що не зовсім, чому сталося саме так та що можна покращити. Пам'ятайте, огляд вжитих заходів це не зовнішнє оцінювання роботи окремої особи або команди. Його не слід використовувати, щоб критикувати, звинувачувати або засуджувати окремих осіб. Під час ОВЗ ми нікого не звинувачуємо. Ми наголошуємо, що мета ОВЗ навчання, а не критика, тож важливо не розглядати його як оцінювання результативності роботи, успіх бажання учасників об'єктивно аналізувати ситуацію, що склалася. Якщо вони боятимуться осуду чи звинувачень, потрібного результату досягти не вдасться. Розглянемо основні принципи огляду вжитих заходів. ОВЗ передбачає активну участь, відвертість та чесність, обмін досвідом та взаємне навчання, аналіз систем та процесів, орієнтовність на пошук рішень, врахування точок зору учасників. Необхідно дотримуватися кожного із цих принципів, адже всі вони є однаково важливими. Зверніть увагу на деякі переваги проведення ОВЗ. Вони різняться залежно від події у сфері громадського здоров'я, аудиторії та задіяних зацікавлених сторін. Для установ перевагами ОВЗ є покращення співпраці між задіяними в реагуванні зацікавленими сторонами та інституціоналізація найкращих практик. У випадку спеціалістів чи команд ОВЗ сприяє міжсекторальному обміну знаннями та підвищує обізнаність щодо ролей та обов'язків інших. Державам членам він дає змогу зміцнити системи готовності і реагування. ОВЗ має різні цілі: оцінювання функціональної спроможності наявних систем запобігати надзвичайним подіям у сфері громадського здоров'я, виявляти їх та реагувати на них, визначення практичних кроків для вдосконалення систем забезпечення готовності та реагування, документування засвоєних уроків та обмінними з іншими спеціалістами у сфері громадського здоров'я. Сприяння прозорості та взаємній підзвітності, досягнення спільного бачення серед задіяних у реагуванні зацікавлених сторін, щоб гарантувати стійкість систем забезпечення готовності реагування. Тепер давайте розглянемо ключові етапи огляду вжитих заходів об'єктивне спостереження в ході нього встановлюють, як саме відбувалося реагування, аналіз прогалин найкращих практик і сприятливих факторів. Він ще передбачає пошук відповіді на запитання, що пішло за планом, що не зовсім, та чому. Визначення напрямків для вдосконалення в рамках забезпечення готовності до надзвичайних ситуацій у сфері охорони здоров'я та реагування на них сфера охоплення огляду вжитих заходів це часові рамки та функція реагування, щодо яких проводитимуть огляд. Наприклад, у випадку довготривалих надзвичайних ситуацій часові рамки ОВЗ можуть бути обмежені найгострішим періодом, аналогічно обрані для розгляду функції можуть зосереджуватися на різних етапах циклу реагування, таких як забезпечення готовності, виявлення, реагування та відновлення, або лише на одній сфері реагування для максимального поглибленого аналізу. Чітке окреслення сфери охоплення ОВЗ допоможе визначити його формат. Профіль його учасників, його тривалість та обрати відповідні навідні запитання стосовно виконання кожної функції. Коли слід проводити огляд вжитих заходів після завершення події, коли є можливість зібрати разом задіяних у реагуванні зацікавлених сторін та поки події, пов'язані з реагуванням, ще свіжі в пам'яті, В ідеалі огляд вжитих заходів бажано проводити протягом трьох місяців після завершення події. Хто бере участь в огляді вжитих заходів, рекомендовано зібрати разом усіх, хто був задіяний у реагуванні. Для забезпечення результативності ОВЗ необхідно врахувати різні точки зору та досвід різних сторін, задіяних у реагуванні. До того ж, важливо, щоб залучення учасників відповідало сфері охоплення та цілям. ВОЗ пропонує чотири різні формати проведення ОВЗ, дебрифінг. Зустрічі робочих груп, інтерв'ю з ключовими інформаторами та змішаний метод. Зараз ми визначимо, як визначити найоптимальніший формат ОВЗ. На вибір формату ОВЗ впливають різні фактори місце перебування учасників та їхня кількість, культурний контекст, складність події, необхідні та наявні ресурси. Розглянемо основні характеристики кожного з чотирьох форматів. ОВЗ у форматі дебрифінгу це, як правило, неформальне обговорення у малій групі за участі фасилітатора, його доцільно проводити для аналізу більш короткочасних реагувань або для обмеженої кількості функцій. У такого ОВЗ зазвичай вузька сфера охоплення, що сприяє отриманню конкретніших результатів. Дебрифінг передбачає залучення лише тих осіб та партнерів, які були задіяні в рамках конкретної функції реагування та триває не довше, ніж півдня. Основна перевага такого формату в уможливленні більш поглибленого аналізу технічного напрямку та максимізації навчання. Другий формат у ВОЗ називають ОВЗ у форматі робочої групи. Він дозволяє залучати більшу і різноріднішу групу учасників та охоплює паралельний аналіз декількох технічних напрямків реагування. ОВЗ проходить у вигляді структурованих обговорень робочих груп та займає близько трьох днів. ОВЗ у форматі робочої групи допомагає зосередитися на синергії між зацікавленими сторонами та сферами реагування. Третій формат ОВЗ у вигляді інтерв'ю віч на віч із ключовими зацікавленими сторонами. Його застосування є доцільним, якщо респонденти перебувають у різних місцях або якщо цього вимагає складність події. Однак колективного аналізу в такому форматі не передбачено, через що відповідальність за результати є меншою. З іншого боку, за таких умов учасники мають змогу вільніше висловлювати свої думки ніж у груповому форматі. Зрештою, можна поєднати різні формати у змішаному методі ОВЗ або комплексному огляді. Він підходить для повномасштабних ОВЗ із залученням більшої кількості учасників та зацікавлених сторін. Формат може передбачати поєднання інтерв'ю ключових інформаторів та дебрифінгу або засідань робочих груп. Такий метод може вимагати значної кількості ресурсів та часу і буде корисним для поглибленого аналізу та розгляду процесу ухвалення рішень і стратегій. На цьому ми завершуємо перший модуль. У другому модулі мій колега ознайомить вас із ключовими кроками планування і проведення ОВЗ у форматі робочої групи.